Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Скаути Дніпра, або, як правильно казати, пластуни, розпочинають свій навчальний рік. Сьогодні ми поговоримо про так званих пластунів, про скаутів українських і наших дніпровських разом з керівницею місцевого осередку «Пласту Дніпрі» Ольгою Подгорновою. Я вас вітаю. Добрий Доброго день. Дня. Доброго. Розкажіть нам, будь ласка, як ми вже встигли сказати не скаути, а пластуни Дніпра. Хто вони і чим займаються? Пластуни – це українські скаути, які існують вже 108 років в Україні і більше 20 років в Дніпрі від 1996 року наша організація. Займаємося ми з дітьми різного віку, від 2-3 років і, як каже баба Галамага, до 102, так? Тобто до безкінечності. Кожна людина, яка поділяє наші цінності, які болить за Україну, яка хоче розвивати Україну, може до нас приєднатися і займатися в групах відповідно до свого віку. В нас є 16 груп в Дніпрі різного віку, які займаються по всьому місту, як в центрі. У нас є декілька наших, ми називаємо їх пластові домівки. Це в Українському подвір'ї на Січових стрільців 3А, в Просвіті, в флотилії на Набережній Перемоги, на Західному, на Лівому березі. У нас є от наші осередки, де ми займаємося. Якщо буде у вас таке бажання, ласкаво просимо до нас приєднуйтеся. А пластуни Дніпра, які розташовані в різних осередках, вони як між собою взаємодіють і як взаємодіє пласт Дніпра з іншими містами? Тому що, як я розумію, в Україні теж дуже, майже в кожному місті вони є. Так, бачите, той закон про пласт, який був прийнятий, він покликаний, щоб зробити пласт доступний для кожної дитини в кожному куточку України. Тобто там, де дитина хоче приєднатися до пласту, щоб в неї була така можливість. Тому ми намагаємося, щоб в місті, в селі, там, в районі, в районному центрі були такі гуртки. Постукавши в такий осередок, подзвонивши їм, написавши, можна приєднатися. Взаємодіємо, звісно, тому що ми всі є одна організація, Всеукраїнська національна скаутська організація «Пласт» в Україні і так само за кордоном є країни, де є українська діаспора, де розвинуті пласти, зареєстровані пластові організації. Ми всі між собою спілкуємося, ми їздимо один до одного в гості, на табори, ми проводимо спільні заходи. Скажімо, от на рівні нашої області ми проводимо обласну спартакіаду. Це коли діти з різних осередків зустрічаються на спортивні змагання. В нас в області досить потужні організації, от крім Дніпра, ще є Кривий Ріг, ще є Нікополь, ще є Піщанка, ще є Павлоград. І діти зустрічаються на таких змаганнях, на великих акціях, скажімо, як Віфліємський вогонь миру. Це в кінці грудня, на початку січня. Ми теж всі разом зустрічаємося. Є таке дуже-дуже такий цікавий захід напередодні літа, називається «Свято весни», це підготовка до літнього таборування, коли теж з області зустрічаються діти і разом таборують. Так що ми постійно разом, ми можемо їздити на табори один до одного в інші міста, в інші регіони, в Карпати, наприклад, ну, будь-куди. Для пластунів відкрити всі дороги. А от взаємодія саме українських осередків там з інших міст, не нашої області? Так, звісно, ми зустрічаємося, їздимо на навчання в інші міста. Якщо ви знаєте, в Бучі був нещодавно відкритий такий великий пластовий центр, і туди з'їжджаються пластуни з усієї України на навчання і на таборування. Ми їздимо на табори на захід нашої країни. У нас є такий традиційний сімейний стаціонарно-мандрівний табір, він завжди проходить на заході. Ми мандруємо Тернопільщиною, Франківщиною і зустрічаємося з пластунами з тих осередків. Так само і до нас приїжджають гості. А як вплинули ось карантинні якісь обмеження на зміни у пластовому русі? Що змінилося от за цей час, за період карантину? Ой, ви знаєте, це був такий цікавий виклик,
І ми, мабуть, ми пишаємося собою, тому що ми дуже швидко зорієнтувалися і змогли налаштувати наше навчання. І не дивлячись на те, що ми не могли зустрічатися очно, ми зустрічалися в онлайні, проводили як заняття своїх груп, та, гуртків та роїв. І ми проводили, діти запропонували цікавий такий формат, вони готували майстерки, самі їх готували, самі проводили, самі знімали відео про них, як це все робити. Ми запровадили такий цікавий проєкт, який називався «Герої серед нас». Зустрічі з цікавими людьми, яких ми вважаємо героями, які воювали, воюють, причетні до цього або в якійсь своїй сфері, визначні люди, от з ними проводили зустрічі. До речі, на наступному тижні, 10 числа, у нас буде ще одна така онлайн-зустріч. Ми зробили такий сімейний фестиваль, оскільки не можна було зустрічатися великими групами. Сімейний такий родинний мандрівний фестиваль називався «Мандрівний червень». І кожен тиждень ми давали завдання родинам, де вони можуть помандрувати, яку цікаву локацію побачити, щось корисне там зробити, наприклад, поприбирати, та, щоб після нас залишилося чисто, зробити щось своїми руками, щось приготувати цікавеньке, якусь майстерку, якісь такі нові досягнення в спорті. І от родини це все робили, знімали на відео, фотографували, це викладали з нашими хештегами, ну, це просто на ура пройшло. І от зараз липень-серпень у нас був теж онлайн-марафон до Дня Незалежності, називався «Відкриває Україну з пластом». Теж наші родини десь мандрували і викладали теж свої фотографії, розказували про цікаві місця в Україні, знайомили всіх інших, потім викладали пісні українські, які вони люблять слухати, викладали історії про видатних українців, якими можна пишатися. Ну, це такий трохи був освітній такий проєкт, щоб і люди самі щось дізналися і поділилися з іншими. Ось такий формат був цього літа. Ви от дуже часто говорили, що там діти з батьками, батьки з дітьми. Я так розумію, ось така особливість пластового руху саме у тому, що це не просто діти, які займаються от такою скаутською справою, вони це роблять разом зі своїми батьками. Розумієте, пласт, він же відкритий для всіх, не тільки для дітей. І батькам теж цікаво, чим ми займаємося. І нам важливо, щоб ті цінності, які ми пропагуємо, щоб вони поділялися в родинах. Щоб родині було важливо говорити українською, щоб родині було важливо, чим займається дитина, як вона розвивається. І батьки теж до цього активно докладаються. У нас є така категорія людей в пласті, називається пласт-приятель, пластові приятелі. Так от майже всі наші батьки, вони є пластовими приятелями, тому що вони щиро вболівають за наш рух і нам дуже сильно допомагають. А от таке питання, ось ці стереотипи з приводу саме скаутів, навіяні нам американськими закордонними кінострічками, вони якось підтверджуються, це дійсно скаути от займаються саме тією справою, як нам показують ось цих американських фільмах. Ну, там, наприклад, чим? Ну, не знаю, там дівчата продають печиво, яке витрачають потім на благодійність. Є така річ, це дуже розкручена фішечка американська, і в Україні вона теж є, це продаж пластового печива. Для чого? Та? Ми теж собі задавали це питання, навіщо це робити, виявляється. Таким чином діти привчаються заробляти гроші і цінувати гроші. Вони розуміють, з чого складається ціна. Тому що з продажу печива частина йде виробнику, ясне діло. Частина йде тій дитині, яка продала, частина йде на розвиток осередку, частина йде всеукраїнську організацію, як, ну, теж така підтримка, дотація. І дитині важливо вміти відкрити рот, підійти до незнайомої людини, розказати про себе, що вона робить, що вона продає і для чого вона це робить. Ціла наука виявляється. Але дуже захопливо, діти це люблять.
У вас навчальний рік, як ми вже встигли анонсувати, починається з вересня місяця, як ми встигли обговорити до початку прес-конференції, до вересня і триває. Ось за цей рік зрозуміло, що там влітку є більше можливостей піти на природу, організувати якийсь табір. Чим займається пластовий рух взимку, такі у холодні пори року? Теж мандруємо. В нас є наш проєкт Дніпровський, називається «Коляда». Коли ми їдемо в осередки, скажімо, на захід, ну, дуже ми це любимо, і веземо наші колядки. Ми готуємо костюми, ми вчимо ролі, ми готуємо вертеп, зірочку. Їдемо туди і вчимо ті колядки, які ми там чуємо. Це десь тижневий табір на самі різдвяні свята. От ми з цим їздимо. І ми теж багато подорожуємо, мандруємо не тільки влітку. Всі канікули і осінні, і весняні в нас проходять такі міні-табори, ну, тому що канікули тільки тиждень. От ми всюди встигаємо помандрувати. І взагалі ми сидимо на місці тільки коли дуже холодно. Ну от просто дуже. А так ми завжди в Русі. Розкажіть детальніше саме про відкриття, коли воно відбудеться і що очікувати пластунам, їх батькам і всім-всім бажаючим приєднатися. Дивіться, Пласт – це громадська організація. Та? В Дніпрі ми вже більше 20 років, але цей останній рік в нас унікальний, тому що 4 наші гуртки працюють на базі міської флотилії юних моряків і річковиків. І це настільки цікава співпраця вийшла, тому що ми в осередку розвиваємо морське пластування, і наша флотилія, яка займається так само цим, і ми знайшли спільну мову, і нам дуже добре, і завдяки їх підтримці, їх матеріальній базі, їх ресурсам ми можемо провести таке масштабне відкриття цього року. Це буде в сквері Прибережний на набережній Перемоги. Ми запрошуємо всіх на 4-ту годину, почнеться урочисте відкриття. Ті новенькі діти, які вже в нас в списках очікують запис в гуртки, ми їх чекаємо на 3:30 буде запис в гуртки, і в 4-тій безпосередньо саме урочисте відкриття з нагородами, з усіма там прийняттями в пластуни. От, після того почнуться активітети, тобто такі цікаві розваги. Буде катання на байдарках, зрозуміло, так? Це ж флотилія все ж таки. Будуть ігри активні, лабіринти, павутинки, будуть дві фотозони стояти в флотилії і пласту, де можна зробити цікаві фотографії. Можна буде подивитися на нашу презентацію, літературу. У нас є такі гарні листівочки, які ми надрукували, та можна буде їх отримати. Тут є інформація про нас, як нас знайти, от, як до нас додзвонитися і записати дітей в гуртки. Будуть ще заняття, там зборка-розборка автомата, буде забіг 100-метровий бігом до пласту, різні ігри, там, типу боулінга, в таких паркових умовах дитячого. І ввечері буде є запрошений гурт, це гурт «Вертеп», який прийде на 7-му годину до нас на вечірню програму, яка в нас називається «Ватра», і поспіває разом з нами своїх і наших пісень. Так що така програма буде до самого пізнього вечора. Приходьте, буде цікаво. От ви вже сказали, приходьте, залучитися може будь-хто, хто не відноситься до пластового руху, але, можливо, якось хоче приєднатися саме у цей день. Так, звісно. Будуть всі виховники тих груп, які в нас займаються, і можна познайомитися з нашим розкладом, де ми є, де який гурток, якого віку займається, куди дитина може потрапити. Ми не гарантуємо, що запишемо всіх, тому що, ви ж розумієте, в нас специфіка – це заняття в малих групах. І вже є діти, які в списку на черзі, але ми сподіваємося, що ми все ж таки дамо можливість тим охочим, які хочуть до нас приєднатися, це зробити. Ви, до речі, сказали за гуртки, тобто от є пластовий рух, і у ньому є декілька направлень роботи, правильно? Є групи різного віку.
але вони вже займаються там роботою однаковою, але саме але кожна, яка відрізняється кожна, для віку. Індивідуально. Ну, а в принципі, ось це ніяк не поділяється. Там дехто, наприклад, як ми сказали, продає печиво, дехто продає печиво, а дехто займається якоюсь окремою роботою. Продаж печиво – це одна з форм роботи. У нас можуть бути як заняття, скажімо, от у нас є щотижневі заняття та, по нашій програмі. Це там розписана програма, що дитина мусить вміти, що розуміти, чому вона навчається. Є мандрівки, є екскурсії, є табори, є спортивні змагання, є мистецькі фестивалі. Тобто дитина може розвиватися в тому напрямку, який їй цікаво, який, ну, який більше до душі. Давайте, якщо, наприклад, у когось немає можливості завітати до вас на саме відкриття, на захід, де можна ось цю всю інформацію з листівок побачити так, або в онлайн-режимі, або куди телефонувати, аби дізнатися? На Фейсбуці є наша сторіночка, вона таки називається, пишеться українськими буквами «Пласт Дніпро». Є сторінка в Інстаграмі, є наші телефони на сценичній сторінці вказані. Дзвоніть, пишіть, ми завжди відповідаємо, завжди намагаємося дати зворотній зв'язок і знайдемо можливість зустрітися. До речі, от викладачі, які займаються з дітьми, керівники, хто ці люди і от як вони стали викладачами пластового руху? Це волонтери, які до нас приєдналися. Для того, щоб стати виховником, необхідно пройти навчання. Таке навчання, воно кількаступеневе. Є базовий тренінг, який пояснює основи нашої організації, цінності нашої організації. І далі людина визначається, в якому напрямку вона хоче працювати. Чи хоче вона бути адміністратором, вона йде на одне навчання, чи хоче вона бути виховником, вона далі йде на наступне навчання, чи хоче вона бути інструктором, чи хоче вона бути благодійником. Тобто в кожній сфері є свої ступені навчання. І пройшовши такі тренінги, отримавши ці знання, можна приступати до роботи. Тобто ми дуже ретельно слідкуємо за тим, щоб наші виховники мали відповідну кваліфікацію. Це важливо. Що ж, я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Ви почули всю необхідну інформацію. Якщо у вас з'явилося бажання залучитися до пластового руху у Дніпрі, у вас є така можливість. Уже цієї неділі починається навчальний рік для скаутів, для пластунів нашого міста. Не зволікайте, записуйте своїх дітей, дізнавайтеся усю необхідну інформацію на сторінці у Facebook «Пласт Дніпро». Читайте, пізнавайте і, як я вже сказала, не прогавте свою можливість. З вами була у студії Анна Кравчук, а також у нас у гостях Ольга Подгорнова, керівниця місцевого осередку «Пласт» у Дніпрі. Ми бажаємо вам гарного дня. Телеканал відкритий, не перемикайте!